Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». Цієї доби працівники швидкої 362 рази виїжджали на виклики по області і 155 разів по місту. Госпіталізували за добу в Тернополі 47 людей, за ніч – 17. Повідомила старший лікар зміни Ольга Гах. За її словами, надзвичайних ситуацій цієї ночі не було. За добу в області сталася 21 пожежа, в основному через займання сухої трави та листя у Підгаєцькому, Борщівському, Теребовлянському, Гусятинському, Шумському, Зборівському, Бучацькому та Бережанському районах, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Богдан Гуменяк. Також горіли господарські будівлі у селі Новосілка Підгаєцького району площею 50 метрів квадратних, у селі Старий Нижбірок Гусятинського району 75 метрів квадратних та у Хоросткові 3 метри квадратних. Постраждалих не було, збитки наразі встановлюють, розповів Богдан Гуменяк. Сьогодні відновлять навчання у молодшій групі тернопільського дитсадка номер 14, яку закрили на карантин через кишкову інфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. По продуктах харчування і по змивах немає нічого. І лабораторно в дітей підтверджений вірус ротавірусна інфекція. Відповідно до результатів епідрозслідування спалаху гострої кишкової ротавірусної інфекції серед дітей дитячого садочку номер 14 була проведена заключна дезінфекція і проаналізовані результати лабораторних досліджень готових страв та продуктів питної води, зразків змивів та об'єктів зовнішнього середовища, відібраних ще минулого тижня. Начальником головного управління Держпродспоживслужби Тернопільської області прийнято розпорядження відновити роботу молодшої групи дитячого садочка номер 14 з 19 березня. І відповідно розпорядженням, яким призупинено роботу, вважається на. Зазначу, 9 березня до інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні з діагнозом ротовірусна інфекція поступили четверо дітей, ще одна дитина 10 березня. Про це повідомила лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Усі вони – відвідувачі молодшої групи Тернопільського дитсадка номер 14. За словами завідувача Тернопільського дитсадка Орисі Мухорук, 7 березня були присутні 14 із 31 дитини. Скарг на самопочуття не було. 11 березня у дитсадку провели дезінфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. Сьогодні не буде світла у 38 населених пунктах Тернопільської області. Зокрема, як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, світла не буде. З 9 до 16 години у селах Токи, Скорики, Скалат, Новосілка Підволочиського району. З 9 до 17 години не буде електропостачання у Борщівському районі, в селах Вигода, Боришківці, Окопи, Білівці, Трубчин, Озеряни, частково у селі Подільській. Також в Клювенцях, Нижбірка Гусятинського району і у місті Гусятин на вулиці Коновальця. Ці години з 9 до 17 світла не буде в селах Івашківці і Киданці з Баразького району, в Лановецькому районі, в селі Молодків і місті Ланівці, – Монастириському районі, частково у селах Горожанка, Гранітне, Садове. Також з 9 до 17 години електропостачання не буде у селах Загайці, Почмайстрівка, Старе місто, частково у селі Литвинів Підгаєцького району. У Шумському районі у селах Бірки, Сураш і Ходаки. З 10 до 16 години електрики не буде у Бережанському районі, в селах Вербів і Жовнівка. Також частково в СМТ Товсте Заліщицького району, у селі Кімната Кременецького району і частково в місті Кременець. З 10 до 17 години в СМТ Грималів Гусятинського району, в Зборівському районі, в селах Курівці, Оліїв, Серединці, Покропивна, частково у селі Буцнів Тернопільського району. До 24-ї години світла не буде у Тернопільському районі, в селах Миролюбівка і Плотича. На Тернопільщині у найближчі дні прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме вище 10 градусів тепла. Більше розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. На даний час Тернопільська область перебуває під впливом холодних атмосферних фронтів від циклону, який своїм центром розташувався в районі Прибалтики. Очікується хмарна погода з проясненнями, вночі невеликий дощ. Вдень істотних опадів не очікується. Північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду.
Температура повітря вночі становитиме 1-6 градусів тепла. Денна покаже нам 6-11 градусів тепла. Це остання інформація. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.